Мистецтво проти пандемії. Гра симфонічного оркестру заполонила площу філармонії в центрі міста. Просто небо. Професійні музиканти і солісти під керівництвом диригента провели репетицію. До цього оркестр був довгий час на карантині. Коли чернівчани зможуть відвідати довгоочікуваний концерт, дізнавалась Альона Рудніцька. Відомі композиції гучно залунали під стінами філармонії. Після карантину музиканти відновили свою роботу і зараз ретельно готуються до концерту, який буде присвячений Дню Незалежності України. Це дуже приємний варіант. Ми на свіжому повітрі робимо репетицію, і це нікому не заважає. Ми можемо тут вільно поміститись, нам дозволяє площа наша філармонії. І ще акустика непогана, бачите, тут одна стіна, друга, вона трошки затримує звук. І людям даруємо цю радість, тобто не в порожньому залі репетуємо. Симфонічний оркестр 2 місяці тому повернувся до робочого режиму. Проте репетиції в порожньому залі і відсутність слухачів їх пригнічувала. За словами солістки Богдани Зайцевої, головне завдання артистів – подарувати людям свято. На карантині дуже всі скучили за роботою, за музикою. І це наша душа, це наше все, що ми маємо, це у нас музика є, яка лікує, яка надихає. І 24-го на День Незалежності України хочемо подарувати це свято, цей настрій, нашу творчість показати на площі філармонії. Містяни не змогли пройти повз і не зупинитися біля музикантів. Чернівчани із задоволенням насолоджувалися грою оркестру. Люди кажуть, ідея такого дійства вражає. Мені дуже подобається, особливо це на відкритому повітрі, і це доступно для всіх. Тобто люди, які можуть оплатити квитки, які не можуть оплатити квитки, люди, які, може, навіть ніколи не думали прийти і послухати музику. Це дуже приємно. Дуже красиво, дуже класно. На пісні «Пірати Карибського моря» мені аж мурашки пошкіли, ще дуже гарно. Я тільки сказала, якби ще зіграли в цей «Пірати Карибського моря» пісню, ти зразу вона заграла після того. Дуже гарно. Дуже гарний концерт. Звичайно, все дуже гарно. Альона Рудніцька, Максим Демко, «Чернівецький промінь».